лютого планують підняти вартість проїзду у міських автобусах. Замість звичних гривні 50 рівнянам доведеться сплачувати 2 гривні. Відповідний документ розміщений на сайті Рівненської міської ради. Таке підняття тарифу, на думку фахівців, є прогнозованим та виправдовує себе, адже зростає вартість самих складових цього тарифу. Збільшується вартість пального. Ми бачимо, кожен день він щось трошки зростає, потім чуть падає, потім знову зростає. Це ті фактори, які збільшуються мінімальна заробітна плата, тобто збільшується знову ж таки якомусь, то відповідно це ті фактори, які так чи інакше впливають на розмір тарифу за проїзд. Автором подібного проекту рішення Рівненського міськвиконкому стало управління транспорту та зв'язку. На думку його розробників, тариф на послуги з перевезення пасажирів автобусами міського сполучення на рівні гривні 50 не забезпечує пасажирським перевізникам повного відшкодування витрат. Прийняття такого рішення дозволить забезпечити баланс між платоспроможним попитом на послуги та обсягом витрат на їх надання. Автобуси перевозять фактично на кожну людину, яку він везе безкоштовно, є одна людина, яку він везе за гроші. І порахуйте самі рентабельність цього бізнесу. Тобто, якщо їм не будуть надаватися пільги, відшкодування за ці пільги, то, відповідно, це буде дуже невигідний бізнес для них по великому рахунку. А тут ми говоримо вже якраз про бізнес. Проте на самих пільговиках це ніяк не позначиться. Нововведенням передбачено, що автобуси без обмеження перевозитимуть таких пасажирів. Проте наразі невідомо, коли саме члени Рівненського міськвиконкому будуть розглядати дане питання. Адже наразі протягом місяця управління транспорту та зв'язку буде приймати усі пропозиції та зауваження до проекту рішення. Владислава Стецюк, випуск новин.